можливість фактично перетворювати кіловати на гроші. Як це працює? Ви знаходите локацію, обираєте найкращу, де більш трафіку. Друге, ви обираєте собі обладнання, а саме зарядну станцію, яке вам надасть найшвидшу окупність. Це другий пункт. І третій – це білінг, який вас буде обслуговувати, сервіс білінгу та його всі можливості, та скільки цей білінг бере грошей за те, що ви знаходитеся у цьому білінгу. Почнемо з першого. Це найскладніше і найпростіше. Ви спілкуєтеся, наприклад, з якоюсь локацією, супермаркетом, де-інде, зараз є навіть закон, ви можете де завгодно біля трансформаторної підстанції поставити зарядну станцію, отримати собі потужність і не сплачувати за неї, за приєднання. Перше питання, то дуже велике, і ми його можемо вирішувати окремим відео. Друге питання, вам потрібно обрати обладнання. Наприклад, обладнання, яке ми виготовляємо, а я є фаундером найбільшої компанії, яка виробляє в Україні зарядні станції, 9 з 10 вироблені на нашому заводі, і фактично 9 з 10 електромобілів заряджені нашими зарядними станціями в Україні. Ми були найперші, і ми зараз зберігаємо своє лідерство. А на сьогодні є десь від 4 до 5 виробників, деякі дуже маленькі, і в них, по-перше, вам для окупності потрібна ціна. В них ціна вдвічі-втричі дорожча, ніж наша. А чому? Звичайно, вам скажуть, що вони якісніші, крутіші, там що ще. Але якщо перейти до діла, то ви побачите, що якщо 9 з 10 станцій встановлено компанією AutoEnterprise, або зараз ми називаємося після ребрендингу EV Chargers, Infinity Charger застосунок, то на сьогодні розробка цих станцій в нас поділяється, наприклад, на 10 вартість розробки, а у всіх колег по цеху вона поділяється на одну станцію. Звичайно, це потрібно все окупити, і фактично мають вони збільшувати ціну. Також компоненти, коли ви купляєте, якщо ми купляємо 10 компонентів, то вони купляють один, звичайно, і ціна різна. Переходимо до того, що там якість, не якість і таке інше. Ми гарантуємо якість, і якщо якість вас не буде влаштовувати, то ми вам просто повернемо кошти. Наприклад, можемо так спрацювати. Фактично, як це працює? Ви купуєте зарядну станцію і маєте її купити там за рік або два, або три. Якщо ви купили, наприклад, 120 кВт зарядну станцію, яка на добу може заряджати 300-400 кВт, та ви заробляєте, наприклад, 20 центів на кіловаті, тобто купуєте за 20, продаєте за 40. Це все відбувається, звичайно, автоматично. І фактично вам потрібно, за день ви зарядили там 300 кВт, наприклад, ви отримали собі 60 євро чистого прибутку. Потім вам потрібно, наприклад, у нас така станція коштує там з усіма конекторами 15 тисяч євро. Найдешевша у найближчого конкурента, є й дорожчі, 30 тисяч євро. І вона буде ще без американського конектора або навіть без китайського конектора. В світі є три типи конекторів основних. Це китайські, європейські і японські. Європейські стандарти, які використовуються в Америці і в Європі, це CCS 1 і 2. Японський стандарт – це, наприклад, 50% ринку назад наразі. Це Nissan Leaf. І Nissan Leaf досі ще зберігає половину ринку. І фактично старенькі всі Tesla і сьогоднішні Tesla заряджаються від CHAdeMO цього японського стандарту. Це 50% ринку. Останні 50% поділяються на 3. Американський CCS One. Ніхто його не пропонує в Україні, окрім нас. Потім європейський CCS2 і GBT, то китайський, і китайці дуже сильно зростають, тому ми виготовляємо станції з усіма цими конекторами одразу і по ціні, яка вдвічі менше, ніж у будь-яких колег по ринку. Звичайно, ви собі маєте 15 тисяч поділити на 60 і отримати фактично, що у вас окупність
там рахуємо 250 днів. Також додаєте туди, що у вас ще є інсталяція станції, і десь за рік ви її можете окупити. Якщо місце виберете не дуже гарне, ну, буде 2 роки, наприклад. Потім ви ці гроші кожного року подвоюєте. Тобто ви окупили, і потім ще раз 5 або 10 зможете отримати свої кошти на протязі того, як станція буде працювати. Друге, білі нові системи. Наша система дає вам можливість всього за 5% отримувати всі кошти наступного дня на свій рахунок. Жодна система цього не дає в Україні, і всі інші системи беруть, ну, мінімально це і мінімальне, і найкраще це Толка, найближчий наш, але вони наші партнери, бо і вони дають 10%, всі інші від 15% і вище. А це означає, що якщо ви заробили 40 центів, якщо ви 20% віддасте, то фактично ви віддасте від цього 8 центів. Якщо реальний заробіток після того, як сплатили електроенергію, буде 20 центів, мінус 8, то у вас заберуть 60% фактично. А це дуже вам сповільнить вашу окупність. І ви не захочете більше вкладатися в зарядні станції. І я це бачу постійно по ринку. Всі оці продажі одноразові. Тобто, якщо вам потрібна зарядна станція, ви обираєте місце, виробника і оператора, який буде оперувати. Ще додам, в нас є унікальна можливість національного роумінгу. Що ми робимо? Ми можемо приєднати нашу станцію до будь-якого білінгу за вашим бажанням, якщо ви укладете контракт і будете заробляти з усіх. Наразі в нас є 100% електромобілістів в нашому білінгу, бо він є найбільший Infinity Charge білінг. Він один більший, ніж всі партнери по ринку наразі. І я не буду навіть казати в відсотках, щоб не ображати колег по ринку. Вони дуже великі молодці, вони трошки менші 10 разів, але вони намагаються вижити як можуть на цьому ринку. І ми їм намагаємося партнертися і допомагати. Звертайтеся до нас по зарядних станціях, і фактично ви отримаєте найкращу експертну консультацію.